Доброго дня, шановні співгромадяни, шановні колеги. Я хочу сказати, зробити декілька уточнень до того, що ми почули. Коли він казав про зменшення споживання на 30%, то він мав на увазі трошки інше. Тому що споживання газу, пан Коболєв тут сидить, за останній рік в Україні зменшилось на 7%. Коли він говорить про 30% зменшення споживання, він веде мову про зменшення державних соціальних нормативів під час призначення субсидій і пільг. Якщо раніше, до 2014 року, у нас споживання газу розраховувалось, виходячи з 11 кубічних метрів газу на квадратний метр площі, це означає, що житловий будинок площею 100 квадратних метрів на місяць йому виділялося на опалення 1100 кубічних метрів газу. Ви можете порівняти з фактичним споживанням і зрозуміти, багато це чи мало. Далі, якщо взяти ситуацію з забезпеченням лічильників, цей газ списувався на населення, підприємствами, які постачали газ українцям. Вони отримували з бюджету компенсацію в тарифах, а фізичні обсяги газу, які були списані вже на населення, ще раз продавались промисловим підприємствам уже по комерційним цінам, користуючись різницею в тарифах на газ. За оцінками уряду в 2014 році, тільки завдяки цим схемам було фактично привласнено деякими особами більше 500 мільйонів євро в рік. При цьому державна компанія «Нафтогаз України» в 2014 році отримала з бюджету прямої дотації 114 мільярдів гривень. Тому говорити про те, що вона прибуткова і все нормально, підстав ні в 2014, ні в 2015 році не було ніяких. Позиція номер 3. Я абсолютно згоден з міським головою Житомира. Він сказав ключову річ. Не тарифи високі, люди бідні. Уявіть собі на хвилиночку, тарифи у нас рівня 2013 року, навіть не 2014. Скажіть, будь ласка, чи можна сьогодні прожити на мінімальну пенсію 1130 гривень або з 1 грудня 1247? Чи можна сьогодні нормально прожити на мінімальну заробітну плату в 1600 гривень з 1 грудня цього року? Я думаю, всі прекрасно розуміють, що навіть якби не було фактору тарифів, тотальна бідність є головною проблемою, яка сьогодні повинна хвилювати і уряд, і суспільство наше. І тому, коли сьогодні демонстрували цифри, що 49% людей прийшли сюди з надією, то я так розумію, що люди хочуть почути, що нас чекає попереду, які у нас перспективи, що ми хочемо робити, і в чому логіка дій сьогоднішньої влади і сьогоднішнього уряду. Коли ми говоримо про газ, ми повинні розуміти, газ – це теж товар. Теж, який має свою вартість. Можна багато говорити про тарифи справедливі чи несправедливі. Але ключовим питанням є те, чи є вони обґрунтовані економічно, чи вони є економічно необґрунтовані. Якщо державна компанія отримує дотацію з бюджету пряму, це свідчить про те, що вона працює збитково, і зазначений тариф, який встановлений, не є обґрунтованим. Назвіть мені в світі хоч одну газову компанію в будь-якій країні, яка протягом 20 років свого існування була збитковою. По-моєму, це тільки ми в Україні поставили такий рекорд. І тому у будь-якого уряду, який існував 25 років в Україні, в тому числі і сьогодні, є дві можливі речі. Позиція перша. Або дотувати далі напряму «Нафтогаз». В 2014 році це 114 мільярдів гривень. В цінах 2016 року це порядка 170 мільярдів гривень. Але при цьому треба розуміти одну річ, що якщо ми знижуємо тариф за рахунок коштів державного бюджету, який треба ще знайти в сумі, повторюсь, 170 мільярдів гривень, то ця дотація стосується всіх, без винятку. А саме всіх 15 мільйонів домогосподарств, без врахування їхнього фактичного доходу. Коли ж ми говоримо про те, що ми відходимо від дотування прямого, а переходимо на адресні види допомог, то ми повинні пам'ятати, що сьогодні субсидії скористалися 6,5 мільйонів домогосподарств в Україні.
6,5 із 15. Ми очікуємо, що їх буде більше, але все одно їх не буде 15 мільйонів. Це значить, що частина наших громадян, наших з вами, які живуть поруч з нами, але мають трошки інші доходи, вони повинні платити за газ повну ціну. Що стосується всіх інших, держава зобов'язана їх підтримати. І розмір і рівень цієї підтримки, він різний в залежності від регіонів, а значить в залежності від рівня доходів людей. Якщо в місті Миргород 70% людей отримує субсидію, це говорить про низьку середню заробітну плату у вашому місті. Ну це об'єктивна реальність. Якщо ми говоримо в цілому по країні, це сьогодні 44% домогосподарств. Якщо ми беремо місто Київ, тут лише 20% домогосподарств скористали своїм правом на субсидію, і на те також є об'єктивні причини, тому що середня заробітна плата в Києві вдвічі вища, ніж в цілому по Україні. Завершуючи, я хочу сказати наступне. Ми говорили, ну, шановний професор, ми говорили також з нашими економічними радниками, які сьогодні працюють з урядом, Іваном Міклошем, Лєшаком Бальцаровичем. Мені Бальцарович сказав таку річ. У вас неправильне мислення. Кажу, чому у нас неправильне мислення? Тому що, коли ви говорите про правильну річ, про те, що європейським цінам на енергоносії повинні відповідати європейські зарплати, ви завжди пальцем показуєте на Польщу. Я кажу, правильно? Ми беремо з вас приклад. Він каже, ви показуєте пальцем на сьогоднішню Польщу. Ну ви згадайте, з чого починали ми. У нас теж не було ніякого ресурсу для того, щоб це зробити зразу і водночас. І ми тоді прийняли для себе принципове рішення. Ми відпустили тарифи і сказали нашим громадянам, дорогі наші громадяни, держава тепер буде не тарифи стримувати, а буде все робити для того, щоб підвищувати ваш життєвий рівень. І те, що ви бачите сьогодні, це результат пройденого 25-річного шляху Польщею і майже 15-річного шляху, який пройшла Словаччина. Ми, на жаль, 25 років ходили манівцями. І лише з квітня місяця в цій історії поставлено крапку. Ми більше не будемо займатися створенням комфортних тарифів, ми будемо займатися тільки одним – підвищенням життєвих стандартів наших громадян. І перший крок ми сьогодні пропонуємо в бюджеті шляхом підвищення мінімальної заробітної плати вдвічі – з 1600 до 3200. В минулому році, ви пам'ятаєте, було знижено єдиний соціальний внесок з 38% до 22%. Ми сподівалися, що це стимулюватиме бізнес до підвищення заробітних плат, до того, що ці кошти, 65 мільярдів, цей ресурс, вони повернуться назад через підвищення заробітних плат. Частина почули, частина підвищили заробітні плати. Однак дефіцит сьогодні коштів залишився приблизно 30 мільярдів. Це значить, що не всі нас почули і не всі були відповідальними. І тому ми пропонуємо інший крок. Давайте ми тоді допоможемо найбіднішим верствам, тим, хто має сьогодні найнижчі доходи. Піднімаючи мінімальну заробітну плату, ми піднімаємо тарифні оклади і в освіті, в бюджетній сфері, і те ж саме відбувається в небюджетній сфері. І тому ми сподіваємося, що це дасть нам додатковий ресурс, який ми знову ж таки витратимо не на зниження тарифів, а на підвищення життєвих стандартів наших людей. Це магістральний шлях, по якому ми підемо. Під тією соціально-економічною політикою, яка проводилась в Україні 25 років і привела до сьогоднішньої тотальної бідності, підведено риску. Уряд має намір рухатись саме таким шляхом.